Криваве перемир'я. Більше двох десятків разів за 5 років війни на Сході оголошували режими тиші. Жоден з них не протримався до кінця домовлених термінів. Майже всі перемир'я бойовики порушували в перші ж дні. Ми вирішили згадати найгарячіші точки війни і ключові бої, які велись під час перемир'я. Докладніше – Владислав Стужук. Перший режим тиші на Донбасі оголосили 20 червня 2014-го. Про одностороннє припинення вогню заявив тодішній новообраний президент Петро Порошенко. Він дав проросійським терористам 10 днів, щоб скласти зброю, натомість пообіцяв амністію. Втім, режим тиші так і не запанував. І українські збройні сили, Нацгвардія і Добробати пішли у контрнаступ. Саме тоді нам вдалося звільнити окуповані Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, а в наступні тижні 2/3 окупованого Донбасу. Переможний наступ зупинили колони російських військ. Вже всередині липня 14-го через неконтрольований кордон увійшли 4 батальйони тактичні групи з Росії. Загалом кілька тисяч професійних путінських убивць. Тоді їх прикривав цілодобовий вогонь градів і смерчів з-за кордону. Далі було оточення в Іловайську і страшенні втрати з нашого боку. Зупинити кровопролиття мали перемовини в Мінську 5 вересня того року. Ключовим їх питанням було припинення вогню, і про нього домовилися. Режим тиші мав бути повним і безстроковим. Однак лише за перші 2 місяці так званого перемир'я окупанти порушили його понад 3000 разів. Місто у вогні. Дебальцеве. Найкривавіші бої після Іловайська були саме тут. Стратегічно важливий залізничний вузол Дебальцеве став метою номер 1 російських окупантів. Поки місто палало і здригалося від російських обстрілів, в Мінську домовлялись про перемир'я, яке порушувалося з першої секунди. В кривавій битві під час так званого режиму тиші Україна втратила 179 воїнів загиблими і понад 500 пораненими. Тодішній президент Петро Порошенко у зверненні до народу сказав, що Мінськ показав істинне обличчя Росії. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні. В Мінську, під час переговорів і після Мінську. Ми змогли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів, сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів. Хлібне перемир'я, шкільне, новорічне, різдвяне, великоднє. Їх кількість за 5 років війни точно порахувати неможливо. Єдине, що відомо достеменно, ще жоден режим тиші не був дотриманий бойовиками до кінця домовлених термінів. І впродовж усіх них гинули українські військові та мирні мешканці. Владислав Стужук, Заман, АТР.